партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 25 червня 1903 року народився англійський письменник Джордж Оруелл. Його роман «Антиутопія 1984» певний час не видавалася у Радянському Союзі. Дуже вже події, описані у книзі, сходилися із тими, які відбувалися у цій країні. А у 2009 році газета «Таймс» визнала цю книжку однією з кращих, які видавалися за останні 60 років. Якою ж буде погода цього дня, слухаємо тернополян. Усім доброго дня, мене звати Жанна, і мої подружки вам розкажуть погоду на 25 червня по Тернополю. Вночі прогнозують короткочасний дощ, вдень місцями короткочасний дощ. Температура повітря вночі 11-16 тепла, вдень 21-26 тепла. Усім хочемо привітати з наступаючими канікулами, з зеленими святами. Група МЗ-31 передає всім своїм одногрупникам привіт. Дякую. В Тернополі 25 червня прогнозують мінливу хмарність, короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі 13-15 градусів тепла, вдень 23-25 градусів тепла. Аби переглянути тернопільську погоду, ви можете зайти на наш канал у Ютубі. Бажаю всім гарного настрою і до зустрічі на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.